Всем привет! Я їду от таких, як сказати, дровах, як сказати би. А їду за дровами. От це. От ліс. Я вже трошки проїхав. От вже їду назад. Ну трошки гиляк. Що тут не дуже дров, якщо чесно, тут. Якби треба їхати туди, в другу частину, туди, куди я вже їздив. Там хороші дрова. А то щось не дуже. Ну зато знав, де ж більше на не поїду. Хіба може там далі трохи, там дороги нема, коротше, далі. Та й отак. Також ще отут закрив турбіну охолодження. Звісно, ще хотів утеплитель поставити, але в мене нема з чого там зробити. Я пробував, звісно, ну, що то мені не понравилось. В принципі, у нас так і не такі холода. Так що так, ну ще покажу якісь цікаві фрагменти дороги, якщо якісь буде щось цікаве. Так що так. Thank you.
От я ж вдома, все, відчепився, все. Та ж усім пока, всім добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.